Вже сьогодні ти маєш свідомо дотримуватись правил безпеки. Перше. Залишайся вдома. Твоя самоізоляція допоможе зупинити розвиток вірусної інфекції. Друге. Мий руки з милом ретельно щонайменше 20 секунд. Користуйся антисептичними засобами і слідкуй за гігієною. Ні в якому разі не торкайся обличчя брудними руками. Третє. Дезінфікуй поверхні та речі, якими часто користуєшся. Екран телефону, вимикачі, ручки на дверцятах, гаманець, ключі – всі вони потребують регулярної обробки. Четверте. Бери одяг та мий взуття. А якщо виходиш до магазину, перевдягайся і бери з собою одноразові рукавички. П'яте. Уникай тісного контакту з людьми і натовпу. Мінімальна дистанція – 1.5 метри. Дотримуйся її у чергах та на вулиці. Шосте. Уникай людей із симптомами ГРВІ. Якщо сам маєш подібні симптоми, носи маску та обов'язково повідом сімейного лікаря. Сьоме. Обробляй термічно та ретельно мий овочі та фрукти. Всі упаковки від продуктів утилізуй і одразу ж мий руки з милом. Восьме. Допомагай родичам, близьким та сусідам похилого віку. Вони знаходяться у групі ризику. Запропонуй сходити замість них в магазин, вигуляти собаку, купити ліки. Інформуй їх щодо заходів власної безпеки. Дев'яте. Зберігай спокій, дій розсудливо і без паніки. Музика об'єднає нас навіть на відстані. Дивись та слухай наші проекти у соціальних мережах та на сайті. Underhill. Більше, ніж фестиваль.